Деякі країни скоротили роботу своїх дипломатичних представництв у Києві. Перевезли дипломатів ближче до західних кордонів України, а когось евакуювали разом з їхніми родинами додому. Евакуація викликала занепокоєння серед українців. Її підігріли публікації деяких ЗМІ про те, що начебто родина Володимира Зеленського нині за кордоном. Президент спростував ці повідомлення та запевнив, що його сім'я нікуди не збирається їхати. Щодо іноземців, з України виїхали лише ті, хто не обіймає критично важливі посади. Більшість керівного складу іноземних диппредставництв залишилися разом з нами. Нині ми зберігаємо безпрецедентний рівень міжнародної підтримки. Триває розпочатий нами у січні парад візитів світових лідерів і топ-посадовців до України. І це не просто візити, це конкретні предметні переговори. Україна ніколи не залишиться сам на сам з державою-агресором. Ми створили цю коаліцію, вона є живою і буде діяти на захист принципів, які захищає Україна. Вчора до Києва приїхали міністр закордонних справ Італії, мер Праги та мер Варшави. Глава МЗС Великої Британії планує завітати до Києва цього тижня. Міністри закордонних справ Латвії, Литви та Естонії також виявили бажання нас підтримати, приїхавши у Київ. Дипломати наголошують, що такі візити є дуже сильним сигналом та політичним щитом для відсічі російської агресії. Державний департамент США закликав повернути додому частину дипломатів, які не займають критично важливі посади, разом з їхніми родинами. А частину представників посольства США вирішили тимчасово перевести з Києва до Львова, де пообіцяли зберегти невелику консульську присутність для вирішення надзвичайних ситуацій. Однак без надання паспортних, візових та звичайних консульських послуг. Тимчасово повірена у справах США в Україні Кристина Квін пояснила переїзд посольства. Наша група дипломатів продовжуватиме роботу, щоб допомогти Україні боротися з російською агресією. Продовжуватиме роботу у всіх сферах взаємин між США і Україною. Цей переїзд тимчасовий, і ми сподіваємося швидко повернутися до Києва. Ми наполегливо закликаємо Росію провести деескалацію її ворожих дій і погроз проти України. Саме через таку поведінку Росії, і що вона накопичила на кордоні з Україною понад сотню тисяч військовослужбовців, саме це спричинило наш переїзд. Саме це накопичення російських військ на кордоні з Україною, яке відбувається з дуже агресивною риторикою щодо України, саме через ці причини закликаємо всіх громадян США виїхати з України будь-яким способом. Також про тимчасове перенесення консульств із Києва до Львова заявили Австралія та Канада, які пообіцяли відновити свою роботу в столиці, щойно ситуація з безпекою в Україні дозволить забезпечити надання послуг та гарантувати безпеку своїх співробітників. Президент Володимир Зеленський відреагував на переїзд деяких дипломатичних установ. Велика помилка, що деякі посольства, ну це їх рішення, приїжджають на Західну Україну, бо немає Західної України, є Україна, вона сильна. Тому якщо, не дай Боже, щось відбудеться, буде всюди. Да? Не можна бути, скажімо так, від ескалації чи від проблем на там, в 5 чи в 6 годинах. Ми говоримо про те, як українців нині підтримують дипломати. Матті Масікас, голова представництва ЄС, запевнив, що всі посольства країн Європейського Союзу продовжать працювати в Києві. Повна підтримка для України в цій ситуації воєнного, економічного та психологічного тиску Росії. Усі посольства країн-членів ЄС продовжують діяльність у Києві. Також Масіка спростував повідомлення деяких ЗМІ про власний від'їзд з України, запевнивши, що він є і залишається в Києві. Мелінда Сімонс, пані посол Великої Британії, разом з командою також в Україні. Про це вона заявила на своїй офіційній сторінці у Твіттер. Цитую: «Я залишаюся в Києві та продовжую працювати тут із основною командою. Посольство продовжує роботу». Бартош Ціхоцький, посол Республіки Польща в Україні, заявив, що поляки стоять пліч-опліч з українцями. Про це він заявив в інтерв'ю польському телеканалу. Представництва Республіки Польща в Україні працюють у стандартному режимі. Я теж не бачу серед поляків, які живуть у різних регіонах України, бажання залишити своїх сусідів.
Франка Фельдгузен, пані посол Німеччини в Україні, також не планує покидати Україну. Про це вона написала на своїй офіційній сторінці у соцмережах. Заявила, що залишається в Києві і продовжує працювати з невеликою командою. Посольство продовжує працювати. Залишили консульський відділ також посольство Франції в Україні. Про це повідомили на їхній офіційній сторінці. Штат посольства Греції в Києві дещо скоротили, водночас посилили штат співробітників у Маріуполі, запевнили МЗС Греції. Тож ми з підтримкою наших міжнародних партнерів зберігаємо спокій і працюємо на перемогу.